У селі Залом, що відноситься до Кошелівської сільської ради, ось у цьому будинку проживає справжня мати-героїня. Вона заслужено отримала це звання, тому що народила 7 дітей. Марія Васильівна Тудовший – уродженка Липовця. У Залом переїхала майже 40 років тому, коли вийшла заміж. Першу дитину народила жінка практично за рік після весілля. Наступні 10 років також присвятила поповненню власної сім'ї. Дочка Таня з 81-го року. Дочка Наташа з 83-го, дочка Марія з 86-го, а дочка Ірина з 87-го, син Юрій. Відтак має пані Марія 5 доньок і 2 синів. Молодших сина і дочку народила жінка дещо пізніше. Вони поки не одружені, як їх старші сестри і брат. Дівчина наразі здобуває вищу освіту у виші, а хлопець подався на заробітки. Марія Васильівна зізнається, що було непросто ростити стількох дітей і одночасно працювати, але їй це вдалося. У догляді за дітьми часто допомагала свекруха, яка досі проживає з невісткою. До 92-го робила кроводоїла, а далі з 2000-го року техробку робила. Технічку. Ага, технічний працівник. Ага. Де? В школі? В школі. У 2012 році з жінкою трапилася біда. Вона перенесла інсульт, далі операцію, однак на ноги більше не стала. Пані Марія вже 6 років інвалід першої групи, а 4 роки минуло з того дня, як поховала чоловіка і батька своїх дітей. За нею наразі доглядає одна із доньок – 30-річна Ірина. Адже мати сама не пересувається. Дочка біля матері проживає разом з чоловіком та сином. Сама добра, сама хороша мама. Оспитала нас 7 дітей. Бо не вона, та ми б не жили на цьому світі точно. Якби нас вона не уверла, усіх у світу люди стигала всім давати однакову любов. Марії Тудовшій 59 років, і має вона вже і 8 онуків, 3 хлопчика, 5 дівчаток. Родина – то велике діло. Велика сім'я – то родина. Означає любитися всі, берегти одне одного. Я дуже люблю свою бабусю, вона мені завжди робить приємні подарунки. Щодо почесного звання мати-героїня, то отримала його пані Марія не так давно. Їй було вручено посвідчення і нагрудний знак мати-героїня президентом Порошенко. Що хочу сказати, вона дуже добра жінка, яка виховала 7 дітей, їй нелегко було їх виховувати, тому що одно-двоє виховуємо, і то нам важко, але це 7 дітей дати їм освіту. Діти в неї трудолюбиві, діти в неї дуже добрі, виховані, і вони її теж дуже люблять. Отримавши дану державну нагороду, жителька Хустщини може розраховувати і на окремі пільги, передбачені чинним законодавством України.